прихильники Юлії Тимошенко завжди говорять абсолютно протилежні речі. Що чому я не сприймаю Юлію Тимошенко як проукраїнську силу, чому я її весь час критикую, ображаю, хоча вона єдина надія України, так що, знаєте, це ви, оцінка моїх поглядів залежить від ваших власних. Я серйозно кажу, я от буквально там сьогодні чи вчора отримав прокляття від прихильника Юлії Тимошенко, який казав мені, що я взагалі маю померти за те, що я кажу про Юлію Тимошенко. От в буквальному смислі бажав мені смерті за те, що я кажу про Юлію Тимошенко. А ви мені кажете, що я не критикую Юлію Тимошенко і дуже обережний. Як я між вами знайду якийсь баланс, коли я елементарно хочу жити? Ну як? Я мені здається, абсолютно об'єктивний по відношенню до Юлії Тимошенко. Я завжди, як і про інших українських політиків, я завжди говорив як про її позитивні сторони, яких теж було чимало, так і про її помилки, гріхи, яких теж було чимало, але так у кожного політика. І я вважаю, що зараз Юлія Тимошенко мало б бути більш жорсткою по відношенню до популізму. Але навряд чи вона може це робити, враховуючи те, що популізм завжди був важливим компонентом її власного політичного іміджу. Так що казати, це ніякої таємниці в цьому немає. Ну і що? І якщо я з Юлією Тимошенко розмовляв там 3 чи 4 рази в житті, що це цікаво. І це не те, що там я взагалі всі думаю, що я там спілкуюся з українськими політиками, а я абсолютно в цьому плані академічно від, ну так, коли вони приходять до мене на ефір, так, але я в Українській Верховній Раді України останній раз був в 20-му сторіччі. В 21-му не був. Ну був на засіданні Ради Майдану, правда, але це було не у Верховній Раді, а просто у її будинку, це не те, що впливає про цього. Я не був жодного разу в кабінеті президента Кучми, в кабінетах президентів Кравчука, Ющенка і Порошенка був, так, це правда. От, і тому я говорю не про особистості, я знаю цих людей особисто, але в мене з ними нічого не пов'язує взагалі ні з ким. Я завжди від всіх цих людей намагаюся дистанціюватися, ну рівно так, як я можу пояснити це. Це як з театром. Якщо ти дивишся театральну виставу, тобі ж не приходить в голову бігти на сцену і кричати: «Ой, Боже мій, Отелло, не душі Дездемону, чи Господи! Боже мій, Ромео, насправді Джульєта жива!» Ні, ти хочеш додивитися виставу до кінця. Хочеш, щоб Джульєта вже прокинулася, побачила Ромео, покінчила життя самогубством. Це наша професія, це дивитися. А ви це не розумієте. Ви думаєте, що ми учасники вистави? Ні, мої друзі. Ми театральні критики. Ви глядачі, а ми театральні критики. Ми поруч з вами сидимо в цьому залі. Ми знаємо, на відміну від вас, сценарій. Ми знаємо, чим все закінчиться. Але ми ніколи не скажемо вам і ніколи не скажемо акторам. Вони мають дограти свою роль до кінця, отримати від вас або оплески, або закидайте їх там яйцями, тільки обережно. А ми напишемо рецензію. Ми ніколи не скажемо ані вам, чим все закінчиться, ані їм, чим все закінчиться. Розумієте? Так що не плутайте нашої ролі і своєю, і їхньою. Дайте нам можливість насолодитися життям і роботою. І дійством, за яким ми спостерігаємо. Ми ж заради цього обрали свою професію. Ви не думаєте, що ми обрали цю професію, щоб там кричати, верещати і істерикувати. Ми ж нормальні люди, як і ви. Ми обрали свою професію, щоб насолоджуватися. Не заважайте нам насолоджуватися своєю роботою. Тим більше, коли вона може призвести до позитивних змін, друзі.